Тож всім Окей. привіт-привіт. Так. Розпочинаємо. Пані Аліна передає вам слово, а до нас ще Маринка доєднується, тому буде Так. веселіше. Окей, good morning, kids. Sammy, good morning. Give me your hand. Sammy, hello. Hello. Окей, Богдан і Наташа. Давайте так, значить, нагадуємо, дітки. У нас сьогодні не дуже багато, але нічого. У нас дружна зато компанія, ми будемо спілкуватися. Давайте Матвійко, значить, поговорить з Богданом, а Маріна із Наташею. Матвійко, включай звук, готуйся. Значить, нагадую, в нас п'ятихвилинка спікінг, да? Богдан, ти пам'ятаєш, і ти геть усе позабувався. Значить, ми запитуємо «Hello, what's your name?» Так, ми запитуємо «How old are you?» Так, ми запитуємо «How are you?» Можна ще запитати, дітки, таке запитання перегадати перед школою. «Where are you from?» Знаєте це запитання, да? «Where are you from?» Звідки ти, Богданчик, не знає, Матвійко знає, з України. А ще можна запитати «Where do you live?» Де ти живеш, да? «I live in», наприклад, «Ukraine», в Україні. Так, а також можна ще запитати гарне запитання. What's your favorite color? Ой, я червоний забула. І вона старалася всі кольори, а червоний забула. І казати it is blue, наприклад, або it is green, так. Або what's your, зрозуміли, да? Отже, Богданчик і Матвійко сьогодні спілкуються, так як Матвійко в нас старший, Аниську трошки краще знає, то значить Матвій починає. Домовилися? Давай, Матвійко, let's Hello. start. Hello. How are you? Як справи, Богдан? А, я How are думав, you? як тебе звати? Ні. Давай, Спочатку. Богдан, згадуй англійську. How are you? Як справи? Давай, скажи нам. Підказуй, Богдан. Окей. So-so. Дітки, давайте соус-соус забувати потрішки. Ну, підхопила все в нас, значить, все споклик підхопив це соус-соус, невідомо де. Дітки, давайте замість соус-соус казати I'm okay. Це одне й те саме, I promise, я вам обіцяю. Ні, Тому, I am so-so, ну, дітки. я тато сказав, так що Ну, це тату я сказав, в тебе. навчився так казати, I am Да. okay, це якось. Я розумію, дитинко. Ну, тато в тебе ж, дивися, я вчителька англійської мови. А тато в тебе вчителька англійської мови? Вчитель англійської мови? Ні. Тож значить, що тато знає трішки гірше англійську мову, ніж я, правда? Якщо я тобі кажу, що I'm okay, це правильно, грамотно сказати, я так собі. Це означає, я нормально, не дуже добре, але й не дуже погано. Це означає I'm okay, дітки. So-so, викидаємо потрішки, добре? Отже, Богданчик, будь ласка, повторюємо. I'm okay. Домовилися? Так. А тепер Богдан запитує у Матвійка, як справи? Давай практикувати. Let's practice. Запам'ятав, як це запитати? How are you? Так? How are you? Матвій, how are you? I'm I'm fine. fine, thank you. Матвій, давай запитаємо, скільки тобі років? Матвійко, пам'ятаєш, як запитати по-англійськи, скільки тобі років? Якщо ні, признавайся, я підкажу. How old are How old you? are you? How old are you? Богдан, признавайся, скільки тобі А років? що? Я не хочу за цього буй-буй-буй. Ну, буль-буль-буль, це значить, що у Матвійка зв'язочок іноді пропадає. How old are you? Скільки тобі років? Дівчатка, ви How готуйтеся, old будемо are всі you? трошки. I am seven. Севен, ну й молодець, уже на рік старший, да? А у Матвія запитай, скільки тобі років? Давай за мною, Богданчику, давай за мною. How old are you? How old are you? Це бой-бой мене просто все збиває знання. Ну, Матвійка трішки тернет так робить. How old are you, Матвійко? А тобі скільки років? Давай ти нам скажеш. Nine. I am nine, да? Скажемо повністю. I am nine, да? Матвійко, давай скажемо гарненько, да? Nine. Окей, давай запитаю у Богданчика, де ти живеш? Пам'ятаєш, як запитати?
А давай за мною. Where do you live, Богдан, да? Where do you Where live? do you Да, Богдан, ти супер, що ти повторив. А тепер давай скажи, де ти живеш. Каже, I live in... Ти де, в Україні живеш, да, Богданчик? Та Ukraine. Ukraine. Молодець, згадав, де ти живеш. I live in Ukraine, молодчинка. Богданчику, давай Матвія запитаємо, де ти живеш? Запитай, Богдан, да? What is your favorite Ні-ні, color? це ще ми не доїхали до цього. Ще одна зупиночка. Давай запитаємо Богданчику за мною. Where do you live? Where do you live? Матвійко. I live in Ukraine. In Ukraine. А тепер про кольори. Матвійко, запитай, який в тебе улюблений колір. Так? What favorite color? What's your favorite I color? like yellow and red and green. Окей, yellow, red and green. Fantastic. А у Матвія давай поцікавимося, які ж у Матвія улюблені What кольори, is да? your favorite color? Молодець, пам'ятаєш ще щось зі школи? Матвійко, what's your Black. favorite Black and purple. Matvій likes black and purple. Thank you, boys. Дякую, хлопчики. Fantastic. Готується наступна Наташа і Маріна. Да? Наташа і Маріна. А Катя буде потім ще з кимось спілкуватися. Наташа і Марінка. Давайте, дітки, спілкуватися. Да? Вчимося. Дітки, хто перший запитає? Наташа, давай ти запитаєш. Як тебе звати? Наталочка, запитаєш? Давай зі мною. What's your name? Запитаємо у дівчинки. Наталочка. Let's speak. Давай за мною вчимося говорити. Да, Наташ? Будемо вчитися говорити англійською. Давай запитаємо. What's your name? What's your name? О, Маріна запитала. What's your name? Як тебе звати? Скажи нам. Тебе не Наташа звати? Каже. My name is... Як тебе звати, дитинко? Марина. Так, а дівочку ту не можемо з'ясувати. Як тебе звати? Каже, I am і називай, як тебе звати. Маріна супер у нас говорить. А тебе як звати? Там не написано Наталя Каленик. Як тебе звати? А? Каріна. Каріна. О, а тепер давай, Каріна, по-англійськи скажемо. I am Каріна. Домовилися? А тепер іменуй. Домовилися, щоб не плутати. Каріночка, давай скажемо. Не пізно, повтори за мною. I am Каріна. Каріна. Супер, well done. Каріна, давай у Маріни запитувати. What's your name? Каріночка, за мною. What's your name? What's your name? О, Маріночка, давай кажи. Hi to my. Каже, I am Маріна. Тебе ж Маріна звати, да, Маріна? Marina. Молодець. Маріна, давай тепер далі запитувати, скільки тобі років, да? Давай за мною. How old are you? Повторюй за мною. How old are you? How old are you? Молодець, молодець. Каріночка, how old are you? Скільки тобі рочків? Давай рахувати на пальчиках разом. Ташко. Один, One, two, три, three, чотири. four, Чотири. four. 4, да? А тепер давай скажемо по-англійськи разом. Каріночка, повторюй за мною, да? Діточки, ми всі маленькі папушки, ми повторимо за вчителькою. Four. Каріночка, давай скажемо four. Four. Молодець. А тепер давай у Маріни запитаємо, да? Каріночка, давай за мною повторюй, слухай вушками уважненько і повторюй за мною. How old are you? What are you? Маріночка, and you, how old are you? I'm six. О, молодець, а ти трішки старша в нас, да? Six. Скільки це років, Карінка? Давай скажемо, скільки років Маріні? Six. One, two, three, four, five, six. Скільки це ручків? 5 та 1 – це буде 6, да? 6 рочків Маріні.
Добре, дітки, тепер чому наступне запитання, яке ми сьогодні будемо вчити? Як ти поживаєш? Так? Давайте за мною. How are you, Каріночка? Let's speak. How are you? I are too. Молодець. Маріночка, як в тебе справи? Скажи нам. I'm okay. Все добре. Happy. Happy, да? Молодець, знаєш це слово, да? I'm happy. Тепер давай у Каріни запитаємо. Чи Каріна весела сьогодні? Давай, Маріночка, повторимо за мною. How are you? How are you? Окей. Каріна, and you, а ти? Happy. Sad. Happy, да? Happy. Окей, I am happy. Fantastic, girls. Так, значить, давайте ви поки що where do you live не будемо вчити. Давайте кольори повчимо. Добре, дітки? Маріна, запитую, повтори за мною. What's your favorite color? Старайся повторювати. What Видно? your Your favorite favorite. color? Молодець. What's your favorite color? Каріночка, який ти колір любиш? Давай подивимося і виберемо. Улюблений колір. Ой, повипадали мої кольори. Сірий, мабуть, сірий не треба сюди, да? Який тобі колір подобається? Карінка, давай виберемо спочатку українською мовою, потім Лена довга лі Катя готується. Карінка, вибираємо, який ти любиш колір, га? Скажи мені. Червоний. Червоний, да? А давай скажемо, Каріночка, за мною. Red. Red, так? Red. Так, Карінка, давай у Маріни запитаємо, які кольори Маріна любить? Каріночка, запитуємо за мною. What's your favorite color? Back to how it's going. Маріна, what's your favorite color? А ти який любиш? Я голубой. Синій, голубой. Да, давай скажемо blue. Так? Blue. Thank you, girls. Скажемо ще фразу, яку ми забули з Богданом і з Матвійком повторити. Nice to meet you, дітки. Давайте. Nice to meet you. Разом повторюємо за вчителькою. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you, girls. Дякую, дітки. Далі Лена Довгаль і Катерина Улановська, так, будь ласка, Оленка і Катя, Катерина Улановська і Олена Довголь. Домовилися? Так, будемо перейменовуватися, знайомитися. Оленка, запитай, будь ласка, як тебе звати, так? Не Катя, а Стась. Зараз будемо, так, да, знайомитися. Оленка, запитай, будь ласка, як тебе звати, добре? Забула, каже я. Давай за мною повторю. What's your name? Так. What's your name? Каже, I am Stasik. Так? I am Stasik. Молодець, Стасік. А тепер давай у дівчинки запитаємо, чи справді Лена звуть. Давай запитаємо. What's your name? Стасік, повторимо за мною. What's your name? Лена? Yeah. Лена, а тебе Лена звати, да? Оленка тебе звати. Давай скажемо I am? I am? Дівчинка, хай скаже, як тебе звати? Скажеш нам голосно, скажи, будь ласка. Тебе Лена звати, да? Надя. А, Надя. Значить, у нас Надя, перейменуємо зараз, да? I am Надя. Надя, давай запитаємо у Стасіка, скільки тобі років? Повторюєш за мною? How old are you? I'm old. Стасік перший сказав, молодець, молодець. How old are you? А Надя відповість. Надя, how old are you? Скільки тобі рочків? Порахуємо разом. П'ять. А давай по-англійськи. One, two, three, four, five. Давай скажемо голосно. I'm five.
I'm fine. Молодець. У Стасіка запитуємо. How old are you? Наденька, Наденька, повторюй за мною, будь ласка. How old are you? How old are you? How old are you? Надя звикає трішечки ще до класу нашого. Стасіко, тобі скільки років? Давай разом рахувати. Скільки тобі років? А давай рахувати англійською. 1, 2, 3, 4. Стасік, давай скажемо. I'm 4. Four. Молодець, молодець. Дітки, наступне запитання. Стасік запитує у Наді. Стасік запитує у Наді, як справи, домовилися? Давай за мною повторюй. How are you? How are you? Наді, як справи? А ти, я весела. Або вона сед. Я це говорю, мама. Да, Надя зараз дуже зайнята. Це правда. Надя, ну то скажи, як ти настрій у тебе, а? I'm happy, я весела. Або upset, я А? Happy. Окей. Okay. У Стасіка запитаємо? Давай запитувати у Стасіка. How are you? How are you? Да, Стасік, гарно. Наденька, давай повторимо за мною. How are you? Так, трошки перевикаємо. Стасік, а ти? And you? How are you, Стасік? Happy? А? Happy. I am happy. Fantastic. This is great. Я довольний, я щасливий. Дітки, і останнє запитання практикуємо. Який в тебе улюблений колір? Стасічок, повтори за мною. What's your favorite color? А давай за мною. What's your favorite color? Color. Надя, вибирай, який ти колір любиш? Який в тебе улюблений колір? Білий і чорний. Ага, а у Наді, Наденька, and you? Сиреневий. Сиреневий, да? Давай скажемо разом це слово. Purple. Purple. Сиреневий. Purple. Бузковий. Надя, у Стасіка запитуємо разом, да? What's your favorite color? Color, да. Наді, важко ще. Наденька, тобі важко ще повторювати, да? Це за мною. Так. Трошки важко. Добре, наступного уроку вивчиш. Стасік, а ти який колір найбільше любиш? Скажи нам, будь ласка. Чорний. Чорний? О, такий темний. Давай за мною повторимо. Black. Black, молодець. Дітки, скажемо, молодець, Стасік, супер гарно говориш. А тепер скажемо, дітки, разом за мною повторимо, Стасік і Наденька, повторимо разом. Nice to meet you. Nice to meet you. Рада познайомитися. Окей, great kids. Скажіть, чи є в нас хтось такий, хто ще не спілкувався? Всі поспілкувалися, да, дітки? Так, пані Ліна, у нас якраз три пари вийшло, всі чахно доєднались. Добре. Дітки, а зараз я трошки позапитую, ми трішки повторимо колір. У нас просто багато новеньких, а тому ми будемо, значить, повторювати трішки сьогодні більше, ніж я думала. Так, дітки, what color is it? Який це колір? Хто мені скаже? Піднімай ручку, хто пам'ятає швиденько, Вікторина. Богдан, what color is it? Pink. Are you sure? Ти впевнений? А Матвійко? Red. Окей, Богдан виграв. Богдан виграв 1 бал. Дітки, записуйте, хто скільки балів набере. Богдан виграв 1 бал, і потім скажемо переможця. Наступний колір, дітки. What color is it? Матвійко охота? Матвійко, what color is it? Green. Один Богдан, один Матвій. Наступне питання, Вікторини. What color is it? Маріна, будь ласка. Маріна, what color is it? Blue. А ну, Марінка, ще голосніше. Blue.
Блу, молодець, 1-1-1. Маріна теж виграла 1 бал. Подивимося в кінці, значить, хто найкраще знає кольори англійської мови в нашому маленькому класі. Наступне запитання. Да, Богдан, я знаю, що ти дуже хочеш сказати, і добре. What color is it? Хто знає? Хто знає? Є дітки, які знають. Богдан, будь ласка, скажи. Богдан, Богдан, тихо, тихо. Не нервуй. Тяжкий світ. Yellow. Богдан 2 бали набрав. Добре, молодець. The next. Наступне трішки важчі. What color is it? Дітки, не видно. Не видно. Я попробую зараз знайти якийсь інший, як вам сказати, фломастер. Бо в мене, на жаль, не видно. Може, отут видно? Ні, і тут не видно. Діти, це рожевий. Просто рожевий, просто в мене не видно. Здається, що він наче білий. Хто знає, як буде рожевий колір? Ось такий, дивіться, ось оцей колір. Хто ще знає, крім Богдана? Матвій Охота? Будь ласка, Матвій, you. Матвійко, what color is it? Матвійко Охота, будь ласка, говори. Pink. Пінк, правильно. Тепер і Матвій, значить, у нас ще один бал виграв. Дітки, хто не знають кольори, давайте за мною повторювати потрошку. Наступне. What color is it? What color is it? Хто знає цей колір? Надя, будь ласка, Надя. What color is it? Purple. Purple, молодець. Надя теж один бал, да? Матвій, значить, Маріна, Надя. Так, наступне, дітки, ось такий колір. What color is it? Коричневий, дітки. Богдан, да, Матвій. Каріна, Стасік, знає не хтось? Red. Ні, сонечко, це не ред. А що? Матвійко, а ти як думаєш, який це колір? Orange, Ні, це не оранж, це корич. Браун, правильно, Матвій вгадав браун. Дітки, залишилося 3 кольори. What color is it? Стасік запам'ятав, як цей колір називається? Маріна запам'ятала? Марінка, будь ласка, скаже нам. What color is it? Маріна, Стасік, хто знає, дітки? Включайте мікрофончик, говоріть. Забула трошки, да? Ні, це не блу, дітки. Це не блу. Ну як, це тобі не світ називається. А Стасік? А Стасік запам'ятав, як цей колір називається, Стасік? Black. Black, правильно, молодець, і Стасік. Далі, дітки, 2 кольори залишилося. What color is it? Білий, як сніг. Маріна знає, да? Як буде білий? Трошки забула, да? Хто підкаже? Хто підкаже? Матвій підкаже? Матвій, будь ласка. Ні, ні. Матвій. White. Хто сказав правильно, тільки я не зрозуміла, хто. Стасік? Ти сказав white? White. Стасік? Добре, молодець, Стасік. І останній колір, діти. Сіренький. What color is it? Матвій, будь ласка. Gray. It is gray. Окей, значить, Матвій, у нас скільки питань правильно відповів? Матвій рахує англійською мовою. 1, 2, 3, 4. Отже, Матвій виграв більше всіх. Молодець. Богдан, рахуй, скільки ти правильно скільки ти питань відповів правильних англійською мовою, Богданчик. How many? 1, 2. Окей, ну не серце. Марінка, ти? 1. One, правильно. Надя, а ти? One. One, добре. Стасік, and you, а ти? Щоб я зовсім не змагався би. One, two. Добре, добре, дітки. Окей, okay, this is great. А так, малюки, давайте ми з вами трішки попишемо, да, повчимося трішечки писати. Так, а потім будемо продовжувати. Ще раз, я зі свого досвіду, найкраще для діток дошкільного віку, Мама, ти можеш в клеточку такої можеш знайти?
А діточки краще в косу лінію, да? В клітку можна, можна, але звичайно в косу лінію спеціально розроблений для письма, значить, тому було би трохи краще. Да? Ну, якби, в принципі, в клітинку теж непогано, але косу лінію, звичайно, краще, тому що вони спеціально розроблені для того, щоб дітки писали. Дітки, сьогодні ми повторюємо дві, значить, сьогодні ми з вами повторюємо такі букви С. Пишемо рядочок великої букви С. Давайте за мною. Зверніть увагу, що велика буква С у нас, да, росте над лінієчкою. Якщо у вас зошит в лінієчку, то у вас лінійка маленька. А верхня частина букви С іде над лінієчкою. Але якщо діти пишуть дошкільнята дуже велику С на півсторінки, це нічого страшного. Поступово вона в них зменшується. Ми поки що просто вчимося її писати. Дітки, давайте за мною. Відкриваємо зошит. Всі будуть показувати мені, як ви гарненько пишете. Давайте відкриваємо. Маріночка, відкривай зошит. Давай. Відкривай зошит, пиши з нами. Надя, Марінка, Стасік. Давайте пробуємо писати, дітки. 5 хвилиночок письма, да? Час мамі скажу і прийду, щоб вона відкрила. А ти не можеш відкрити зошит? Тебе листочок є якийсь? Ні. Нема листочка, да? Альбомний? Ні, але я можу взяти. Давай візьми альбомний листочок і помалюй з нами буквочку С, добре? Пишемо, пишемо, дітки. С. Буквочка С схожа на змію, на снейк. І читається як С. А тепер маленьку букву пишемо. Дітки, маленька у нас зовсім маленька. Повинна вміститися в клітиночку або в рядочок. Пишемо разом. Наденька, що ти хотіла мене запитати? Пишемо. А? У мене тут більша клітка. Більша клітка. Ну, давай попробуємо написати в твоїй великій клітиночці велику букву С, а поруч маленьку. Добре, подивимося, як вийде. Так, коли ми написали буквочку С, ми напишемо... Ми намалюємо такий смайлік, візьмемо простий олівець, так? Трішки помалюємо внизу. Так. Давайте намалюємо смайлік, такий красивий, так? І напишемо слово sad, сумний. Ми з вами сьогодні трішки вчимо емоції, так? І у мене нема колір. У мене тільки жовтий колір. Можна жовтим малювати, Марінка? Можна жовтим, можна простим олівцем намалювати смайлік, да? І поруч напишемо sad, сумний. Сед, сумний, а поруч намалюємо веселого.
Тут, мабуть, ми намалюємо. І напишемо хеппі, веселий. Сед, сумний, хеппі, веселий. Дітки, коли нам напишете та намалюйте, будь ласка, готуйтеся показувати мені. Ну, Матвійку може не показувати, він старший, він вже вміє писати. Всі інші дітки, коли допишуть, показують мені, як вони гарно сьогодні попрактикувалися в письмі, домовилися. Так, пишемо, дітки, Надя, Стасік, Маріна, Богданчик. Чого сьогодні без відео? Що сталося? Маріна з відео, а всі інші повиключали. Дітки пишуть, пишуть. Вчаться писати? Да? Ні, Стасік не пише поки. Не Я пише. сьогодні буду з мамою Не вечором. слухаю. Я А хто сьогодні з мамою. пише? А я сьогодні з мамою вечором буду уже по-англійському читати. Супер, молодець, я дуже рада за тебе. Я і так Так. читаю. Ти Я молодець. учусь. Зараз ми трішки почитаємо, Марін. Дітки, хто пише? Хто мені покаже, як гарно вийшло написати і намалювати? Га? Хто? Є такі діти? Надя пише, пробує писати. Дітки, ну давайте пробувати писати. Га? Ми ж по нього вчитись потрошечку. Так, Наденька нам пише, да? Надя, давайте подивимося, як гарно Надя написала. Ага, Надя старалася, молодець. Наденька, ти трішечки не ті букви написала, звичайно, але за стараність хвалю, уже гарно виходить, да? Богданчику. Ой, Богдан, ой, молодець, скільки він букву С понаписував, яка старанна дитина. Сет, хеппі, молодчинка, перед школою Богдан все повторив. Маріна показує. Так, Маріна молодець, гарно написала жовтим кольором. Маріночка, буквочку С, тобі треба буде трошки краще навчитися писати, да? Так, Я з мамою теж вчусь, а мама завжди так. стирає. Ну, нічого страшного. Дітки, а зараз ми повторимо букви алфавіту. Давайте так, по черзі буду запитувати у вас. What is it? Марін, ти знаєш, що це за буква? Да. А скажи нам, будь ласка. Хе. Правильно, молодець. Далі. What is it, Богдан? Богдан, що це за буква? Повторимо, повторимо перед Йо. школою. Ю, вау, молодець, Богдан, букви знає. What is this? Що це за буква? What is it? Надя, what is it? Стасік, знаємо буквочки, дітки? Ні, ще поки що. Маріна знає буквочку. Марін, підкажи, що це за буква. Джей. Ні-ні, сонечко, це не J. Матвій Охота підказує, дітка. Ел. L, правильно, good. Так, далі. What is it? Ел. Які Рес. варіанти? Надя, скажи Олей. мені. Надя? Рес. А яка це буквочка, Надя? Олей. Р, правильно, good. Так, давайте легші букви повторимо, а ваші поки що ні. What is it? Що це Ф. за? F, правильно, не знаю. Богдан сказав правильно, да? Молодці, молодці.
Пригадуємо букви перед школою. What is it? G. А? G. H. H. Аж. H. Майже вгадали. H. Добре, далі, дітки. What is it? V. V. Правильно, Богдан. Молодець. Так вся група виграє. А це нам каже Маріна. What is it? B. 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 Правильно. It is B. Good. А тепер what is it? Матвій, охота скаже нам. Матвійко, будь ласка. J. J, правильно, good. And this, what's this? That. Z. Да, this is Z, that. Okay, what is this? K. Молодці, дітки, K. Так, а оцю буквочку всі, правда ж, знають? What is it? E. E, молодці, молодці. О, цю всі, геть весь клас знає. A. A. It is A. Very well, very well, fantastic. А це важка буквочка? What is it? G. G. Да, це буква G, яка читається як G. Молодці, дітки. Далі, ще пару букв залишилося повторити. What is it? C. C. Молодці, молодці. What is it? W. W. And оце? What? Why? Why? Ой, як добре. А хто нам такий молодець? А хто нам такий молодець? Розкаже алфавіт, діточки. А хто нам молодець? Зараз я вам виведу на ілюстрацію, на екранчик, да? Ілюстрацію. Ми трішки повторимо буквочки сьогодні. Богдан, давай розкажи алфавіт. A, B, C, D, E, E, F, G, H. H, I, H, I, J, K, L, K, L, M, N, O, P, V, Q, L, C, Q, R, C, T, U, B, V, W, X, Y, Z. Молодець, Богдан. Маріна, а ти нам розкажеш алфавіт? Do you know the ABC? А Маріна, ти знаєш? Do you know the ABC? Я знаю пісеньку. А давай попробуємо разом, да? Давай попробуємо. Well done, well done, молодець, молодець. Так, хто нам ще? Стасік? Ні, Надя ще поки що не знають алфавіту, дітки, да? Поки що ще ми не знаємо алфавіту, ну не будемо ще поки що хвилюватися через те, що ми... Дітки, давайте, значить, емоції ми трішечки повторимо. Ну, звичайно, не так багато, як я думала з вами, тому що, ну, виявилося, що ми, наша, значить, ця групка, дітки, трошки менше знають. Так, це важко нам. Давайте щось легше знайду. О, дітки, давайте деякі звідси повторимо, да? Отже, самий перший смайлік. Що він нам розказує, показує? А, дітки, сам... Please. Який він? Хто мені скаже? Happy. Happy, happy, да? Happy. Happy. А другий happy. Смайлік Богдан скаже. Богданчик, що... Який він? Не знаю, сумний. А давай почитаємо англійською, Богданчик. Перешкоду трошки. Sad, молодець. А третій смайлік нам Матвійко охота скаже. Hungry. Голодний. Hungry, голодний, молодець. Добре, добре. Так, давай наступний смайлік ми пропустимо, да, бо ми тут не все, звичайно, знаємо. Ну, або давайте по черзі почитаємо все-таки. Матвійко, почитай нам ще один, там, де він п'є водичку. Що там написано? Thirsty, thirsty. Thirsty. Сильно хоче пити, да? Спрага. Спрага, правильно замучила нашого смайліка. Маріна, давай наступний рядочок почитаємо з тобою. Домовилися? Ти казала, що вчишся читати. Давай читаємо разом. Tired. Tired. Який він? Подивись, скажи, як ти думаєш?
Втомлений, да, аж язичок висунув, так втомився. А давай ще одне читати, Марінка, давай читати ще одне. С сліпі. Позіхає. Який це він, Марін? Сліпі. Він хоче спати. Правильно. А ти давай два останніх прочитаєш, да? Хот. Дітки, разом читаємо. Хот. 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 Ой, сонечко жарко. Припекло. Жарко. Хот, жарко. Жарко. І ще одне читаємо, дітки. Cold. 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 Мороз, холодно. Добре, дякую. Богданчик продовжує наступний. Богданчик продовжує. Давай, Богдан, включайся. Дітки, хто ще не вміє читати, просто повторюйте за нами. Давай, Богдан, разом. Повторюй за мною. Surprised. Surprised. Як ти думаєш, який він? Подивись на нього. Surprised. Здивований. Давай далі читати разом. Шай. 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 Дивися, він почервонів. Як він себе почуває, Богданчик? Шай. Соромиться. Застіснявся. Да? Соромиться. Давай далі, Богданчик. І він... Читаємо разом наступне слово. Можеш прочитати? Сік. Сік, молодець. Який він, скажи мені? Хворий. Хворий. І останнє, Богданчик, читає. Proud. Proud. Він отримав дуже класну оцінку. Який він, як ти думаєш? Щасливий. Да, гордий трошки. Дітки, хто нам прочитає останній рядочок? Матвійко охота прочитає, добре? Матвійко, читай. Каже, Матвій, важко. Матвій, читай. Excited. Excited. Який це? Щасливий. Да, дуже-дуже радісний. Далі, давай. Confused. Confused. Це задумливий, правильно. Збентежений. Bored. Це йому дуже нудно. І останнє? Нудно. Angry. Злий. Да? Angry, злий. Отже, дітки, ми з вами прочитали назви почуттів та емоцій, але ми з вами будемо вчити, в чому вчилися поки що тільки самі прості. I'm happy, I'm sad, I'm hot. I'm cold, мені жарко, мені холодно. I'm sick, я захворів, да? And I'm okay. Це, у мене все нормально. Отже, на кінець уроку давайте ми з вами послухаємо невеличку пісеньку про почуття. Добре, are you ready? Listen and sing with me. Я думаю, що готові, правда, співати та разом із зі мною. Так, я сьогодні вам приготувала гарну пісеньку. Не можу пропустити цю нагоду і не поставити її вам. Так, how do you feel зараз, дітки? Одну хвилинку тільки повинна її знайти. Oh, feeling songs. Ready? Ready? Слухати та співати разом? Давайте співаємо. Yes. Dream English Kids. Test. Я думаю, що трошки щось ми навчилися сьогодні корисного, правда? This is all for today. До наступного четверга. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. До побачення. Goodbye. Bye-bye.